як діти у школу. Перший робочий день нової Верховної Ради. Перші законопроекти та перші скандали. Гроші знайомлять вас із новообраними депутатами. Хто буде боротися за процвітання країни? Хто наймолодший? Хто найбагатший? Хто найкрасивіший? Топ-холостяків Ради. І викриття. Хто з новачків вже носить титул кримінальних смотрящих? Головна тема програми. Дивіться найцікавіше з Зеленої Ради сьогодні. А розпочнемо знайомство із декларацій. Цікаво, хто із законотворців у цьому скликанні найбагатший. Першим нам кидається в очі декларація нардепа з фракції «Опозиційна платформа за життя» Ігоря Абрамовича. Політик настільки утаємничений, що в інтернеті навіть фотографій його немає. Невідомо, чим він займається. Втім, з декларації дізнаємося, що цей маловідомий обранець у свої 35 років заробляє майже 30 мільйонів гривень на рік. Шалені гроші. Володіє газовидобувною компанією «Укргазінвест». Чого тільки немає у декларації новообраного депутата Ігоря Абрамовича. 13 квартир, люксовий автопарк з лексусів, мерседесів, порше і колекція швейцарських годинників вартістю у квартиру в Києві. У дружини – вишукані прикраси і сумки за 10 тисяч доларів. Як вдалося Ігорю Абрамовичу заробити усі ці мільярди у такі молоді роки? Чи розраховує, маючи мандат, примножити капітал? В лавах Європейської солідарності нові обличчя розкішними статками поки не відмітилися. Особливо на фоні старих облич. Фракція майже в повному складі проігнорувала подання декларацій, тож почесний статус найбагатшого за собою зберіг мастодонт української політики Петро Порошенко. Дохід п'ятого президента за останній рік при владі на головній в країні посаді виріс в 90 разів і склав близько 1,5 мільярда гривень. Найбільші надходження Порошенка – дивіденди. 1,1 мільярд гривень він отримав від компанії Rothschild Trust і 400 мільйонів гривень від приватного акціонерного товариства Prime Assets Capital. У власності Порошенка 15 об'єктів нерухомості, в тому числі розкішний маєток у Козині, кілька земельних ділянок і 4 квартири. Йому належить автомобіль Mercedes-Benz 2010 року випуску, а його дружині Марині Порошенко – Jaguar 2008-го. Від партії «Батьківщина» пройшов у Раду Андрій Пузійчук. Родина нардепа – справжній клан забудовників. Починаючи з масштабних забудовників і підрядників – батька Віктора Пузійчука та брата Віталія. І до самого Андрія, який раніше був активним гравцем будівельного ринку і сам володів будівельною компанією. Декларація нардепа вражає. 30 земельних ділянок, ексклюзивні годинники, дорогі ювелірні прикраси і хутро. Справжня розкіш. Земельні ділянки придбав. Яким чином? За грошові кошти, шляхом укладання договорів, купівлі, продажу у нотаріуса. Працював? Ну, ким, де? Ви бачите мою біографію? Тобто все абсолютно відкрито. Ділитися секретом свого успіху і збагачення пан Андрій, схоже, не бажає. Але скільки багатіїв не потрапили до нової ради, та все ж своїх попередників у розкоші та багатстві вони навряд чи переплюнуть, переконані політологи. Я думаю, що це буде одною з найбідніших Верховних Рад. Деклараціями, якщо ми зважимо всі декларації разом, цієї Верховної Ради попередні будуть багатші, мабуть. Великого бізнесу в цій Верховній Раді стало менше. І в зв'язку з тим, що не прийшла частина опозиційного блоку, і в зв'язку з тим, що не прийшла значна частина блоку Петра Порошенка. Деякі нардепи, схоже, взагалі бідні, як церковні миші. До Верховної Ради прийшли голі та босі. Як от, наприклад, депутат Тетяна Грищенко, яка перемогла на мажоритарному окрузі. Згідно декларації, разом із чоловіком та двома дітьми має невеличкий будинок у Житомирі. Офіційно безробітня, доходу немає і живе за рахунок пенсії чоловіка та заробітної плати доньки. Сумарний дохід, який складає на рік всього 70 тисяч гривень.
Прийшли люди з нульовими деклараціями, питання стоїть тільки того, як вони дожили до 30-40 років. Вони ж в них по декларації, вони, в них немає на хлібі води, розумієте? Це означає, що люди приховують свої доходи чи приховували свої доходи. Зовсім не через гроші чи декларації будуть точитися головні скандали цього сезону, а саме через діяльність нової Верховної Ради. Лише в перший день роботи зареєстрували 174 законопроекти. І оскільки «Слуга народу» має монобільшість, тобто не потребує підтримки інших партій, їм пророкують активне голосування і швидке прийняття рішень, на відміну від минулої ради. Колишня Верховна Рада і Верховна Рада, яка була до неї, два скликання, мали ефективність прийняття законопроєктів близько 8-10%. Тобто зі 100 законопроєктів приймалася в остаточній версії десятка максимум. Топ-тема – зняття недоторканності. За цей законопроєкт успішно проголосували у першому читанні. Якщо закон приймуть, а це можливо вже навіть завтра, то аби почати розслідування проти депутата, слідчим органам не потрібно буде для цього жодних дозволів. Але і тут є підводні камені. Є високий ризик того, що ці матеріали будуть потрапляти не до суду, а будуть приноситись депутату, кластися от таким чином на стіл і кажуть зі словами: «Це папка на тебе, а це твоя позиція, обирай». Аби такого не сталося, був поданий цілий пакет законопроєктів, який стосується боротьби з корупцією. Починаючи від конфіскації майна, кримінального покарання за незаконне збагачення і закінчуючи антикорупційним судом. Не менш важливі – законопроекти економічні. Про боротьбу із контрабандою, внесення змін до Митного кодексу, відтермінування штрафів для власників євробля. І поки парламентська більшість зосереджена на економіці, проросійські сили на чолі з кумом Путіна Віктором Медведчуком починають гру на користь Кремля у стінах Верховної Ради. Першою справою опозиційна платформа внесла у Верховну Раду проект постанови про повернення миру в Україну. Навіщо Медведчуку? Він таким чином, мабуть, легалізується в політичному полі України, повернувся фактично до легальної публічної політики. Тепер він сидить за тим круглим чи квадратним політичним столом і буде серйозно впливати на процес прийняття безпосередньо політичних рішень. На думку експертів, за гучною назвою приховується провокативний зміст. Тут і про автономний статус неконтрольованих територій Донбасу, закон про вибори в окремих районах Донецької та Луганської областей. Але найбільший цинізм – закон про амністію для бойовиків. Фактично це означає виправдати тих, хто направляв зброю проти українських військових. Один із лідерів та ініціаторів законопроєктів Віктор Медведчук ніколи не приховував своєї симпатії до Росії. І не лише не визнавав федерацію агресором, а навіть більше – святкував там День Незалежності України. День Незалежності України де був? Скажіть, будь ласка. Я був за межами України. Так, я був на території. А я відпочивав з сім'єю. В Єлінджикі. На День Незалежності України? Я відпочивав з сім'єю і повернувся 25 серпня. Куди рухатиме країну нова Верховна Рада? Темп, який обрали нардепи, дає великі надії. Та чи витримують спокусу владою нові політики? Новий політичний сезон стартує вже завтра. Дай Боже, далі буде не гірше. А резонансні викриття починаються вже сьогодні. Далі ексклюзив про кримінал нових смотрящих у Раді. Не пропустіть. Вітаю, в ефірі програма «Гроші». Я Олександр Преподобний. Новий ведучий, нові викриття і нові скандали та розслідування. Незмінним лишається головне. Ми і надалі захищатимемо вас від корупції і нахабних чиновників. Тепер же у новій владі. Переконаний, там їх теж буде вдосталь. Тож, починаємо. Цікаво, що новий парламент, окрім нових законотворців, прихистив і добре відомих тіньових наглядачів. Наприклад, Віталій Кличко, незважаючи на повну капітуляцію своєї політичної сили «Удар», теж має своїх у парламенті. Одіозний забудовник і сірий кардинал столиці Вадим Столар теж, за які заслуги, потрапив під купол. Можливо, сумнівається в перемозі Віталія Кличка на виборах мера столиці, або ж просто боїться відповідальності за свої сумнівні схеми.
То ми нагадаємо пану Вадиму, що, скоріш за все, депутатську недоторканність таки скасують. І цікаво, як він потрапив до партії Медведчука? І головне, скільки це йому коштувало? Далі. Рятівна рада! У рядах новообраних за мандатом і, відповідно, поки що діючою депутатською недоторканністю прямує ось ця людина. А ви вже прийняли там присягу? Ще ні, там велика черга. Зараз відвідаю одну зустріч і повернуся. Це Вадим Столар. Впливовий бізнесмен, який, як вже довели гроші у попередніх випусках, насправді керує Києвом. Так-так, пан Столар, а не офіційний мер Кличко, підтверджують інші депутати. Всі знають, що це сірий кардинал, який, в принципі, без нього не вирішується в Києві нічого. Це людина, яка дійсно є мером міста Києва. Це та людина, коли управляє містом, коли нема Кличка, коли є Кличко, або якщо треба вирішити будь-яке питання. Ще донедавна саме через Вадима Столара проходили чи не всі призначення у прибуткові департаменти Київради. У цьому особисто переконався і наш авторитетний експерт у галузі містобудування Віктор Глеба. Мене запрошували в офіс до Вадима Столара на співбесіду. Я зрозумів, до чого все йде, і не мав ні бажання, ні можливості кудись там піти. Архітектор пригадує, як у свій час він міг отримати дуже впливову посаду, але вже тоді він чудово розумів, як за це доведеться розплачуватися. Все, що проходить через дозвільну систему, йде, це все робить та команда, яку завів Вадим Столар. Тому, звичайно, що це такий бек-офіс мерії. Про що саме йде мова? Такий вид бізнесу, що от у Києві без хабаря, в принципі, ти не можеш нічого оформити. Встановлені тарифи, їх всі знають. Наприклад, перепланування. Хочеш зробити, якщо в тебе службове приміщення, перепланування $20 за метр. Тобто, увага, тіньовий смотрящий побудував цілу систему, аби власноруч неформально керувати столицею, її багатомільйонним бюджетом, її коштовними землями. Інтереси Кличка у всьому, але керує містом не Кличко. Кличко – свадібний генерал, і, звичайно, Кличко через Столара, через Діму Білоцерковця, через Артура Палатна, через Карпунцова, через інших, він впливає. Мер Києва Віталій Кличко зв'язок із новообраним депутатом, одіозним Вадимом Столаром, завжди заперечував. Кукловодів у мене немає. Відсотків і стосунків зі Столаром у мене немає. Кличко – самостійна єдиниця, і я працюю виключно в інтересах міста і киян. Але нещодавно в мережі буквально вибухнуло ось це відео. Відео, яке, напевно, не повинен був бачити ніхто, крім особливо наближених. Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей! Давно всім відомий Віталій Кличко проголошує душевний тост на честь дня народження цієї людини. Впізнаєте? Це ж той самий смотрящий Столар. Здорово, що друзі всі зібралися. Вадиме Михайловичу, дякую тобі велике, що зібрав всіх друзів. Пропоную тост. За друзів. Зв'язок, який так старанно приховувався мером, тепер точно підтверджується. Що все це означає? Невже мер нахабно брехав? І що тепер, після публікації скандального відео, він скаже про компрометуючі зв'язки? Я дуже часто вітаю багатьох. Якщо потрібно. Ви казали, що ви з ним не зустрічалися 2 місяці тому. Так, як не зустрічався, якщо він це відео багато років. Тобто цю теплу дружбу Віталій Кличко намагається оберігати від зайвих очей, за його ж словами, вже багато років. Він, по ідеї, має бути ворогом, або якщо навіть не ворогом, він має бути навіть дуже похолодно налаштований до великих забудовників. Так цей міський голова столиці їде в іншу країну, в Монако, і святкує за цим столом спільно з забудовником, п'є за нього тост. Експертам і політикам, і з парадним мером вже все зрозуміло. Він знову приховує правду, і це вже не вперше. А що на це скаже мер тіньовий?
Знаю його. Хороша людина. Мер міста, здається. Пану Столару стає смішно від власних же слів. Тож, чи правду говорить він, питання цілком риторичне. А які у вас з ним зв'язки? Був колись депутатом Київради. Що це таке? Та ми потім подивитися. Які у вас зв'язки? Коли я був депутатом Київради, спілкувався. Знаю його. Іноді я бачу його в ресторанах, на якихось святах. Завжди спілкуюся, вітаюся. Вадим Столар у доброму гуморі і пояснити це просто. Він нарешті пройшов у парламент. 11-тим номером у списку проросійської опозиційної платформи «За життя» кума Путіна Медведчука. Наче хамелеон, Столар вже багато разів змінював політичний окрас. Тож не варто звертати уваги на партію, яка провела його до парламенту. Ідеології в нього немає. На першому місці – бізнес. Він буде, як народний депутат, поштовхувати і лобівати оце законодавство, яке буде ще більше полегшувати для забудовників їхню абсолютно злочинну, на мою думку, діяльність, цю вакханалію, яку ми маємо. На додачу, після усіх викриттів, в тому числі програми «Гроші», пану Столару просто життєво необхідно захистити себе від підозр. Мандат завжди створює більше можливостей. І в плані захисту, і в плані комунікації. Мандат – це все одно, розумієте, як квиток в дорогий клуб. І в цей клуб Столар прийшов не сам. Як пишуть у ЗМІ, на додачу він просто купив у списку опозиційної платформи «За життя» Медведчука ще кілька місць для своїх помічників і компаньйонів. Серед яких під знаменами пропутінської партії ми знаходимо, наприклад, Ігоря Кісельова. Це помічник Столара, його екс-колегу по турфірми «Матері» Яна Лакшері Тур, Наталію Приходьку, кураторку Дабі Тетяну Плачкову і ще кількох людей. Він буде використовувати свій новий статус для того, щоб продовжити посування своїх бізнес-проєктів по Києву і не тільки по Києву. За кожного з них і за себе, смотрящи за Києвом Столар, як вважають експерти, міг заплатити бенефіціарам опозиційної платформи «За життя» по 5 мільйонів доларів. Вадим Рабинович надав, в принципі, кілька місць списку опозиційної платформи для київської команди Столара. І, звичайно, що це такий політичний статус. Він і його команди суттєво впливають на бізнес в Києві. І це може просто банально бути елементом захисту свого бізнесу. Втім, захищатися від справедливих підозр правоохоронців Столару і компанії вже днями може стати значно складніше. Адже така омріяна недоторканність, за якою вони, напевно, і пішли за великі гроші у Раду, ось-ось буде скасована. Скільки вам коштувало взагалі потрапляння в опозиційну платформу «За життя»? Саме потрапляння не коштувало нічого, а внесок у партію вносив, не пам'ятаю, 1 700 000 гривень благодійності від мене. Офіційний 1 700 000 гривень – це копійки у порівнянні з неофіційними мільйонами доларів. Звідки різні смотрящі беруть в Києві такі шалені гроші, аби купувати недоторканність і депутатську впливовість? Про чергову схему людей мера Кличка, махінації в Державній будівельній інспекції – детально. Дивіться в наступному випуску. Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо, будьмо, будьмо! Гей, гей, гей! Нормально. Це не сцена із фільму 90-х. Приблизно ось так, у спокійній атмосфері чайхани, новий наглядач за тіньовими темами від опозиційної платформи «За життя» депутат на прізвище Мамоян зустрічав своїх партнерів по неволі, які контролюють пісочний бізнес. Розмови були короткі і зрозумілі. Процент на стіл. І пісок вивози. Хоч вагонами. Тож рада нова, а правила старі. То хто ж такий пан Мамоян? І як він потрапив до списку куму Путіна Медведчука? Зараз і перевіримо. Центр столиці – елітний ресторан. Під'їжджає купа таємничих гостей на дорогих автівках. Вхід до ресторану одразу займає охорона.
У віп-залі кілька чоловіків. Знайомтеся, це Сутома Моян, новообраний народний депутат від опозиційної платформи «За життя». До нього долучається брат Сергій Мамоян. Теж депутат, але Полтавської облради. Тут вони сиділи аж до пізньої ночі та постійно приймали за столиком різних людей під суворим наглядом охорони. Здавалося б, ну що тут такого? Депутати відпочивають. Утім, це не зовсім відпочинок, а трудові вечори обранців. За інформацією наших джерел, у той день у ресторані пройшла справжня сходка еліти столичного піщаного бізнесу, де обговорювали створення справжнього монопольного картелю. Кожного першого числа вони зустрічаються і для того, щоб спланувати подальші дії роботи, хто їм заважає в роботі, хто конкуренцію составляє. Валерій Шевчик – один із таких бізнесменів. Співвласник великої групи компаній, яка видобуває та продає пісок. І сьогодні він дасть унікальні зізнання про нову злочинну схему на ринку піску. Але про все по порядку. Не пропустіть ексклюзивні кримінальні подробиці із життя нових депутатів. Вишгород під Києвом. Станція перевалки піску. Кремезні чоловіки заблокували вантажівки. А от дорогу взагалі замінували. На щастя, виявилося, міна учбова. Але роботу підприємства хтось явно хоче зупинити. Через що уже шоковані столичні будівельники, адже вартість піску для них різко зростає. Вона складала на початку весни 110 гривень, а зараз ціна складає 170 гривень. Тобто ціна виросла на майже 50%. Цікаво, чому ж так? Групою підприємств було завищено ціну на пісок річковий. За його словами, це справжня картельна змова, мета якої – надприбутки. Видобуток та продаж дніпровського піску на Київщині – бізнес вкрай прибутковий. Це основний компонент при виготовленні бетону. А тому ріст цін на пісок автоматично піднімає і вартість нерухомості у всій столиці. І без того захмарно. А от Валерій Шевчик на змову іти відмовився. І заявляє, саме після цього почалося блокування роботи. Але найцікавіше було попереду. Коли був наїзд його людей і блокування нашого підприємства, і ми в цьому ресторані зустрічались із Суто і Пилихом Вадимом. Це председатель Української асоціації видобувачів піску. Карманна асоціація, яка працює от на оцей весь картель. Зустрічалися, як каже Валерій, якраз у цьому ресторані. Мовляв, Сутома Моян зробив пропозицію, від якої неможливо відмовитися. Стати під його контроль та задерти ціну. З цього підняття ціни використовуються ці гроші на свій розсуд. Тобто левову частку від монопольних надприбутків начебто віддають Сутома Мояну, як відкат. Валерій відмовився, а от більшість інших пісковиків погодилися. І координується новий картель якраз на таких зустрічах, як нам вдалося відзняти. Об'єм 1 мільйон тонн в місяць. Різниця 70 гривень. 70 мільйонів. Це порядка 2,5 мільйона євро. Хто ж цей Сутома Моян? Якщо, за даними підприємців, наскільки могутній, що може підгребти під себе весь ринок піску? В українській політиці повний новачок. Раніше займався м'ясним бізнесом та раптово потрапив на прохідне 33-тє місце у списку опозиційної платформи «За життя». Людина, яка ніколи не займалася політикою, ну, як вона могла зайти до списку? Про його попереднє життя відомо дуже мало. Але походить із вкрай багатої родини Мамоянів, представників впливової діаспори. Єзидів в Україні. Це дуже така закрита етнічна група. Має досить потужні транснаціональні зв'язки у странах Європи, Росії, в країнах Кавказу. Рідний брат Сутома Мояна, Рустам, донедавна займав посаду керівника відділу нагляду за Державним бюро розслідувань у Генеральній прокуратурі. Відділу дуже впливового. А тому, за словами Валерія Шевчика, у разі відмови іти під дах Мамоянів, йому погрожували проблемами із прокуратурою. Так і сталося. У нас заарештували як техніку, так і пісок під приводом незаконного видобутку. Хоча були надані всі документи, що цей пісок не видобувався, а він був куплений у другої компанії для того, щоб подальше використання. А тепер дивіться, хто ж саме приїхав арештовувати пісок?
Це Олександр Підлісний, заступник того самого Рустама Судко, рідного брата Сутома Мояна. Просто збіг, але взагалі-то його відділ уповноважений наглядати за ДБР, а не розслідувати економічні злочини. Він дуже гарно допомагає в роботі правоохоронними органами. Він порушує кримінальні справи, такі як по нам, незаконні. Паралельно із кримінальними справами дійшло і до зовсім уже насильницьких дій. Будівлю, де я живу, була підкладена зразу граната. Мала до цієї гранати підбігла, чуть не вхопила цю гранату, трирічна дитина. Міни на підприємствах, гранати під будинками, кришування, смотрящі – це вже наче повернення у 90-ті. Саме кончені бандити не будуть підкладати такі речі для сім'ї. Невже народний депутат і справді кришує нелегальний картель? Це перше ексклюзивне інтерв'ю Сутома Мояна для українського телебачення. Я ніколи в житті не був пов'язаний із пісочним бізнесом. Але ж ось він є на відео. 1 серпня ввечері. Ви де були? Якщо не помиляюсь, я не був в Україні. А коли ми прилетіли? 31-го? Ну, я пам'ятаю якісь там числа. Викладаємо карти на стіл. Це ви? Так, це я. Добре, можна припустити, що це і дійсно була просто сімейна зустріч. Але дивіться, ось іще один чоловік. Це Сергій Коротких. Прізвище Боцман. Як правило, він працює разом із СУТО. Він організовує захист і фізичний всякий тиск на підприємців. А ось до нього підсідає ніхто інший, як Сутома Моян. Ви впізнаєте цю людину? Звичайно, ми 5 років в одному залі тренуємося. Періодично зустрічаємося. Я граю в нарди, і він грає в нарди. Але ось іще один дивний збіг. Дивіться, хто сидить поруч із Мамояном. Це Пелех Вадим, Українська асоціація видобувачів піску. Ця асоціація, яка обслуговує повністю цей картель, блокують там підприємства. Чоловік на відео і дійсно дуже схожий на Вадима Пелеха. Ми вирішили запитати у нього. Що ви робили 1 серпня ввечері? 1 серпня? Ні, не пам'ятаю. А може ви не були в ресторані «Ішак»? Ні, мабуть, не був. Можливо, я був за кордоном, я не пам'ятаю. Ви не були там, ви певні? Я не пам'ятаю. А якщо ми скажемо, що є фото-відеоматеріали? Я не пам'ятаю. Ну, а що, схожий? У мене немає чорної рубашки, на жаль. Сам же президент асоціації заявляє, група компаній Шевчика працює нелегально. Як зупинений спецдозвіл. Якщо, наприклад, в мене точка, яка подає легалізовану горілку, а рядом точка, яка продає неліцензіатну, ось і конфлікт. Тобто вони подають, вони не платять налоги, не платять податки, нічого не платять, і в них ця горілка коштує там 2 рази менше. Мовляв, асоціація просто хоче витиснути нелегалів із ринку. Проблеми із законом у Шевчика і дійсно є, хоча він і списує все на наїзди від Мамояна. Та й взагалі брудна конкурентна боротьба на цьому ринку – норма. Але що цікаво, Пелех підтверджує, що фірми із його асоціації і дійсно вирішили разом підняти ціни. Я сподіваюся, що колись він буде, все буде витримувати. Пісок стане ще дорожче. Пісок на ринку Києва коштує від 4 до 6 євро. Для прикладу, в Польщі пісок коштує від 10 євро, в Європі від 20 до 60. Ну, скажіть, будь ласка, який товар у нас в Україні в 2 рази дешевше, ніж в Польщі? Виходить, ціни і справді ростуть. Сутома Моян разом із братом, тепер уже екс-прокурором, дивним чином опиняється у компанії пісковиків. Його відділ веде кримінальну справу проти конкурентів асоціації. Є у нас правоохоронці. Я вважаю, вони мають цим займатися. Якщо є такий фактаж, нехай розслідують. За руку, у той час, коли вона бере кримінальні гроші, депутата Мамояна ми поки, правда, і не зловили. Утім, у цій історії аж надто багато збігів. Правоохоронці і дійсно мають розібратися. Утім, у новому парламенті СУТО потрапляє у комітет по правоохоронній діяльності. А відтак, чи зможуть силовики розслідувати ситуацію справді об'єктивно – питання відкрите.
Кримінальний видобуток бурштину, нелегальні казино, контрабанда. Найприбутковіші схеми тіньової української економіки вже до кінця року мають стати легальними і запрацювати на благо кожного українця, ну, тобто в бюджет. Саме таку амбітну задачу сьогодні поставив підлеглим президент Зеленський. На спеціальній зустрічі з керівництвом Кабміну, Верховної Ради і правоохоронних органів голова держави назвав чіткі терміни, до настання яких топ-чиновники і депутати мають розробити і прийняти відповідні закони. Відтак, до 1 грудня мають легалізувати і гральний бізнес, і видобуток бурштину. І це має принести в бюджет, без перебільшення, мільярди. Також Зеленський пообіцяв особисто допомогти нарешті очистити митну службу від старих корупціонерів. Тож сподіваємось, їх, старих корупціонерів, яких гроші викривали неодноразово, чекає розплата. У нас для цього є все. Є політична воля президента, є більшість у Верховній Раді, є дуже налаштований працювати уряд і прем'єр-міністр. І це ще не все. Головна новина на мільярди доларів. Також до 1 грудня мають відмінити мораторій на продаж землі. Ніхто ні в кого не буде забирати землю. Це дуже важливо. Модель земельної реформи направлена на розвиток українського фермерства і захист, в першу чергу, інтересів дрібного власника. Чи вдасться чиновникам впоратись із настільки глобальними завданнями? Які приховані перепони стоятимуть на шляху реформування країни? Якими мільйонами тіньові ділки будуть намагатися залишити усе, як є? Програма «Гроші» вчергове розбирається в найкорумпованіших сферах. Розслідування дивіться у наступних випусках. Ти олігарх і хочеш ще більше грошей? Ну, бери. Історія, яка сталася з українськими власниками акцій компанії «Дніпроенерго», заслуговує на вашу увагу. Уявіть собі, люди, які вкладали всі свої кошти в акції підприємства, на якому працювали, ну, ледь не все своє життя, ось тепер залишаються ні з чим. І все тому, що їхнє майно акції за копійки скуповує найбагатший олігарх при всіх режимах Ринат Ахметов. Гроші дізнались, як за рахунок пенсіонерів донецький мільярдер прибирає до рук найбільші стратегічні об'єкти України. І знаєте, що цікаво? Без допомоги Петра Олексійовича тут не обійшлося. Більшу частину життя Микола присвятив енергетиці. Приїхав я в 78-му році машиністом енергоблоку. Працював машиністом, потім старшим машиністом блоку. Начальником зміни був, потім в Ірак поїхав, там війна була. Коли бомбили електростанції, ми відновлювали і запускали їх. Приїхав з Іраку в 83-му році. Провідним інженером працював, потім мені запропонували посаду начальника відділу. Свою кар'єру він будував у Дніпроенерго. В 90-х за плідну роботу підприємство віддячило йому невеликим пакетом акцій. Справи в енергетиці йшли добре. Тому частину акцій Микола ще придбав самостійно. Я, як маленький інвестор, весь час вірив у те, що інвестиції потрібні не тільки від олігархів, від Кіпру чи від Голландії, там, де у них офшори, а й від наших простих працівників енергетики. Я вірив у підприємство, інвестував, купував. Пішли роки. Микола, як акціонер Дніпроенерго, отримані за кожен рік дивіденди витрачав не на себе чи близьких, а на нові акції вже рідного підприємства. Акції були дорогими. Їх ціна доходила до 170-180 доларів за акцію. Я купував по 100 доларів ці акції на ринку. Ось в 10-му році я ще їх купував. Ось 500 акцій ще добрав. Так його пакет акціонера виріс до серйозних розмірів. Ось остання у мене виписка зберігача, що у мене 1800 акцій. Тоді, на початку 2000-х, такі вкладення виглядали як вигідна інвестиція. Микола став майже мільйонером. Реальна ціна була в 2007-2008 році по 500 доларів за акцію. На другому кінці області так само пощастило і пенсіонерці Любові Іванівні. Енергетичне підприємство «Дніпроенерго» подарувало їй 30 своїх акцій. Решту жінка купувала на свої краєвні. Вносила кошти свої,
52 акції. І таким чином у мене було 82 акції. У чоловіка 30 і сина 30. У нас вся сім'я працювала на Запорізькій ТЕС. Здавалося, дивіденди від акцій мали б стати гарною надбавкою до невеликої пенсії пані Любові. Але натомість вони геть розорили гаманець пенсіонерки та її сина. Ми відстоюємо свої права і свободи в судах, ми витрачаємо час, гроші, сили, нерви. Під судом у столиці, за декілька сотень кілометрів від рідного міста, Юрій намагається відвоювати акції, які належать його родині. У нього та ще десятка міноритарних акціонерів їх просто нахабно відібрали. Але в цьому протистоянні їх сили геть не рівні, бо противник – один з найвпливовіших людей в країні. У нас є серце, ми бачимо системні проблеми. Той, хто забирає останнє у пенсіонерів, які десятки років пропрацювали в Дніпроенерго, мешкає в цьому не те, що будинку, а розкішному палаці. Селище Плюти – елітне передмістя Києва. Височенні паркани, за якими 25 гектарів лісу. Посеред цієї зелені біліє замок на 12 тисяч квадратів. Увесь цей парад розкоші належить найбагатшій людині в країні. Чиї статки оцінюють у 6 мільярдів доларів. Олігарху Рінату Ахметову. За часів президентства Петра Порошенка у 2016-му Україна почала закуповувати вугілля начебто у Роттердамі. Насправді ж компанії Ахметова, які контролюють 85% видобутку вугілля в Україні, везли його з українських територій, у тому числі і з окупованих, але за європейською ціною. Космічні суми, які потім з'явилися у ваших платіжках, осіли в олігархічних кишенях. За формулу «Роттердам плюс» українці переплатили компаніям Ріната Ахметова від 15 до 35 мільярдів гривень. Такі цифри називають експерти. І НАБУ веде кримінальне розслідування. У тому числі завдяки саме цим надприбуткам ДТЕК зайняв на енергетичному ринку монопольне становище. Компанії олігарха Ахметова контролюють 80% видобутку енергетичного вугілля та 70% виробництва теплової електроенергії. Лише за 6 місяців 2019 року компанія ДТЕК Енерго отримала 3 мільярди 340 мільйонів гривень чистого прибутку. І на цьому зупинятися не збираються. У 2012-му Ахметов поклав око на найбільшого постачальника електроенергії в країні – компанію «Дніпроенерго». Контрольний пакет її акцій належав державі. І ще 5% акцій були у працівників «Дніпроенерго». І мова йде про Миколу, Юрія та ще десятки простих робітників «Дніпроенерго». Спочатку було пішов викуп, як я вже казав. За цінами, які пропонувалися, вони досягли дуже великих висот. Потім, коли було отримано більше 50%, ми думали, що 50% – все. Можна приймати рішення, які акціонеру потрібні, і не зважати на те, що залишається у інших вже міноритарних акціонерів. Спочатку холдинг Ахметова частинами скуповує «Дніпроенерго». І до 2017 року збирає пакет у майже 73% акцій. І тут розпочинається найцікавіше. Ще будучи президентом, Петро Порошенко підписує ось такий документ. Це закон про підвищення рівня корпоративного управління в акціонерних товариствах. Простими словами, це означає наступне. Уявіть, такий собі бізнесмен отримує 95% акцій певного підприємства. Ще 5% акцій належать простим робітникам. І ось за новим законом цей самий бізнесмен може примусово викупити у простих робітників їх акції. Причому за копійки. За такою ж схемою діяв і український олігарх Ринат Ахметов. У нього було 73% у Ахметова, коли ухвалювали цей закон. Ми думали, що це нас не торкнеться. У нього ж не було 95%. Аж раптом на фондовому ринку йому продали 25%, і ми напружилися.
А завтра приходить мені папірець, що ось є закон, який дає мені право відібрати у тебе акції. Акції «Дніпроенерго», які Микола купував по декілька сотень доларів за одиницю. Йому запропонували примусово продати в десятки разів дешевше. Холдинг ДТЕК порахував, ринкова вартість однієї акції – 488 гривень. У Миколи така примусова угода забирає декілька мільйонів гривень. Ми не продавали, не продавали. У нас просто відібрали або розкуркулили. Про те, що його акції нахабно віджимають, заявляє і Юрій, і ще десятки працівників. Вони вже другий рік оббивають пороги українських судів. Загалом пакет, який ми оспорюємо, законність відібрання акцій за ціною, яку встановив саме комерційна організація, яка залучила ДТЕК «Дніпроенерго» для оцінки вартості майна, біля 2100 акцій. Ми оспорюємо. Юрій, як і решта дрібних акціонерів «Дніпроенерго», не готовий фактично дарувати свої акції українському олігарху. У чоловіка свої розрахунки вартості. І вони майже в 10 разів більші за ціну, запропоновано компанією Ахметова. За звітом, офіційним звітом, який подає кожна фінансова установа і суб'єкт підприємництва кожного року, фонди оцінювались близько 22 мільярдів. Тобто, якщо ми поділимо суму 22 мільярди на 6 мільйонів, ми отримуємо ціну в 3700 десь злишком гривень за одну акцію. 3700 гривень проти 488 гривень. Для холдингу – крапля в морі. Для дрібних акціонерів, більшість з яких вже пенсіонери – це колосальні суми. І протистояти такому гіганту, як ДТЕК, їм дедалі важче. Мої акціонери вважають, що перш за все порушено їхнє право власності, яке захищається статтею 41 Конституції України. Даний механізм, який в Європі отримав назву «сквіз-аут», він в нашій країні, на жаль, не відповідає ні Конституції, це стаття 41, ні Цивільному кодексу, це стаття 203. Десятки років вони інвестували чесно зароблені гроші в українську енергетику. А вийшло, що проінвестували кишеню олігарха. Підприємство, в яке я інвестував 20 років, мене обдурили всі. Тепер Миколі і решті акціонерів залишається лише сподіватися, що держава не кине його на призволяще у цій нерівній боротьбі з енергетичним монополістом. Це Польща, Варшава. Кілька днів тому президент Анджей Дуда поруч із Володимиром Зеленським. Говорили і про збільшення кордонних пунктів перетину, і про посилення санкцій проти Росії, а ще про проблеми сотень легальних далекобійників, які тижнями ночують біля польського кордону, адже для них просто немає перепустки. А ви й не здогадувались, що лише кілька днів тому ми знаходились на межі торговельного колапсу із Євросоюзом, правда? А цим зухвало користуються в Укртрансбезпеці, де в сіру просто продають довідки на проходження кордону. Гроші зіпсували настрій чиновникам. Тут, біля пункту видачі дозволів на міжнародні вантажні перевезення, зібрався розлючений, втомлений натовп, настрій якого як вибухова суміш. Я сам шофер, стою в черзі, ну блін, дивіться, другий тиждень я не можу поїхати в рейс. Я вже третій тиждень пішов, що я стою. Одна іскра і пів України зі Львова до Києва накриє хвилями протестів далекобійників. Зробіть нормально, дайте нам жити спокійно. Причина масового невдоволення криється в цьому клаптику паперу. Це дозвіл на міжнародні вантажні перевезення. Його всі українські далекобійники зобов'язані отримувати кожен раз, на кожну автівку, перед кожним виїздом за кордон. Ось три графи. Двостороннє перевезення, транзит, перевезення в або з третьої країни. Закреслюючи будь-яку з цих граф, ви виконуєте той чи інший вид перевезення. Фактично, цей бланк – прояв звичайнісінької міжнародної бюрократії. Для прикладу, європейські колеги наших водіїв вільно пересуваються між країнами ЄС без цього документу.
Проте вирпристрасти національних вантажопривізників закрутила не паперова тяганина, а нестабільна і непрозора робота дозвільного механізму і відповідального за це відомства. Представники перевізників твердять, ситуація з дозволами погіршувалася із року в рік. Зараз же бюрократичні шестерні майже зупинилися. У 2018 році нами використано 222 тисячі 500 дозволів. Якщо в цьому році Польща виділила 160, то нескладно порахувати, що четверта частина від необхідної кількості нам Польща просто не додала. І тут варто зрозуміти одну надважливу деталь. Міжнародні відносини з Польщею та недостатня кількість виданих цією республікою дозволів – вершина айсбергу. Тобто видима офіційна частина проблеми, якою наразі прикриваються всі відповідальні за колапс державні органи. Звичайне лобіювання інтересів вітчизняного виробника польською стороною. Польська сторона говорить, що якщо у 2018 році українські автоперевізники використали 222,5 тисячі дозволів, а польські перевізники порядку 60 тисяч, то це вже не паритетні відносини. На даний момент видано порядку 137 тисяч дозволів, тобто в залишку із квоти 2019 року залишилося 23 тисячі дозволів. Масштаб можливої катастрофи просто вражає уяву. Польща для наших перевізників – ворота в 12 країн ЄС. Якщо їх закрити, зупиниться весь наземний експорт. Як наслідок, надходження валюти зменшиться, а орієнтований на європейський ринок український бізнес відправиться в глибокий нокаут. Такий сценарій розвитку подій неминуче вдарить по гаманцю кожного українця. Якщо взяти 40 тисяч дозволів, які ми недоотримали, то перевізники на обороті втратили близько 15-20 мільйонів євро. Аби відстрочити прийдешню кризу вантажних міжнародних перевезень залишок в мізерні 23 тисячі бланків, спеціально створена комісія при Державній службі України з безпеки на транспорті вирішила розтягнути на максимально можливий період. Зараз на пункті видачі дозволів введено квоту від 60 до 100 бланків на день. Саме внаслідок квотування до вже очевидного дефіциту додалися ще й нескінченні черги. А скільки взагалі з найбільшого людей стоїть? Ну, дивіться, от зараз є слухи жуткі, 1700 записаних, так? З діючим обмеженням видачі у 100 бланків на день до кінця цього списку в кращому випадку дійдуть за 17 днів. А це означає, що наступні 2,5 тижні хтось із водіїв, аби не прогавити щоденну перекличку, проведе прямо тут, під будівлею Укртрансбезпеки. Ось один із таких щасливчиків. Для далекобійника Миколи Христіна ця парковка біля пункту видачі дозволів вже встигла стати другим домом. За кермом я по Європі вже около двох років, а по Україні років 15. Він за омріяним дозволом на вже завантаженій фурі до міста Леве тягнувся аж із Рівного. Отак ми живемо. Во, залазьте без питань. Отак я живу, зараз вам покажу все. Кожен день їсти вару. Оце моя столова. От вона. І от мій обід. Що сталося? Коли вирушав у рейс, Микола навіть не підозрював, що попереду на нього чекає пекельний тиждень у нескінченній черзі. На момент запису інтерв'ю йшов уже четвертий день його життя на парковці Укртрансбезпеки. Вару, щоб зекономити, тому що я не знаю, як ми. Ну, питатися сьогодні я довіряю все-таки. А тут ми все їздимо, все своє, відро. От ми живемо тут. Туалет, душ. Туалет, вибачте, я вам показую. Підіть, зніміть, будь ласка. Душа нема ніякого. Це ж мене найбільше в цій Україні бісить. Як можна людей кучу зігнати в купу і не оприділити ні туалета, ні душа. І ти треба на заправку, там постійно черга на заправці. Біжиш кущі отуди. Та майже 20 років за кермом в такій принизливій, нелюдській, доведеній до абсурду ситуації Микола вперше. З кожним днем простою він втрачає гроші. Адже далекобійник заробляє лише тоді, коли колеса його машини крутяться.
зроблю цей рейс, а там буду приймати собі рішення. Ну, на кому така нужна робота, вибачте, ви собі бачите, кому вона нужна така робота. Сторож сьогодні більше заробить, то він не має цієї нервотрубки кожен день, правильно? Чим я ось його буду бичувати. Вдома у Рівному на Миколу, рейс якого несподівано затягнувся, чекає любляча родина. У той час, як на кордоні з Польщею, його появи з нетерпінням очікує український митник. Як бунт далекобійників може вдарити по гаманцю кожного з нас? Я сам шофер, стою в черзі, ну блін, дивіться, другий тиждень я не можу поїхати в рейс. Що насправді впарюють українцям у магазинах конфіскат? Люди на це ведуться. А конфіскат з митниці – це якість, це товар, це якість, тому воно й дешеве. І увага! Гаряча тема. Скільки українки платять за сексуальну освіту? І які штучки найпопулярніші? Вже, звісно, всі розкривають свою сексуальність. Дочекайтесь за кілька хвилин. Для отримання омріяного дозволу вантаж спочатку необхідно замитнити. З моменту отримання декларації на вміст причепа вмикається зворотній відлік часу. В залежності від регіону замитнення далекобійнику дають 5 або 10 днів на перетин кордону. 16-те у нас завтра, да? У мене кінчається срок. Не встиг виїхати із країни з замитненим вантажем? Сплати 8,5 тисяч гривень штрафу. Навіть якщо в цьому винна твоя держава. Та... Сьогодні для вас ця історія закінчиться? Ні, два дні ще мінімум. Ага. Два. І в мене груз горить. Якщо ця держава не продлить мені, що груз за її виною горить, і вона вважає, що я ще повинен для неї штраф заплатити, ну, перевізник, це ж позор. Це. Звісно, штраф можна не платити, як власне і не стояти у черзі. Для кола обраних дозволи завжди знайдуться. А з приводу цих дозволів, чи можливо їх придбати за гроші якось? Через рішав, можливо? Ну тут ходить, що 500 євро ходить навіть. Слова Миколи підтверджують його колеги. Виявляється, про неформальний метод вирішення питання тут знає чи не кожен водій. Поляки чому нам не дають? Тому що наші ці дозволи хавають, не використовують, в кінці року продають по $500. Система вибудована так, що не давати хабарі майже неможливо. Були розцінки різні. Казали, що навіть під кінець були, давали і $1000. Підтверджують слова наших героїв і правоохоронці. За лічені дні після від'їзду знімальної групи програми «Гроші» 21 серпня сюди, на вулицю Галицьку 113, на пункт видачі дозволів навідалося одразу дві спецслужби – ДБР та СБУ. В ході розслідування кримінального провадження встановлено, що службові особи Укртрансбезпеки у Львівській області, використовуючи корупційну схему, здійснювали розподіл дозволів на виконання міжнародних вантажних перевезень, внаслідок чого своїми діями створювали штучний дефіцит дозвільних документів на перевезення. Правоохоронці виявили документацію, печатки, великі суми грошей та інші речові докази, які підтверджують протиправну діяльність. Обидва відомства за результатами попереднього слідства підтверджують – тут продаж дозволів ішов повним ходом. Та не лише правоохоронців зацікавила катастрофічна ситуація в Укртрансбезпеці. Ймовірного автора схеми з дозволами на міжнародні перевезення та ідейного натхненника корупції на вагових комплексах Укртрансбезпеки Михайла Ноніка всередині липня наказом президента відсторонено від займаної посади. Значні недоліки в роботі ми відсторонили від виконання обов'язків керівника Укртрансбезпеки. Пан Ноняк, да? Проте радіти зарано. Незважаючи на розпочату правоохоронцями боротьбу з корупцією в лавах Державної служби України з безпеки на транспорті та кадрові реформи, без зміни механізму роботи дозвільної системи, побороти чорний ринок дозволів майже неможливо. Наші пропозиції були затверджені членами Ради ще в листопаді 2018 року. Вони передбачають електронну видачу дозволів, попереднє бронювання, щоб від цього фактору, коли людина вантажиться і не впевнена, що вона отримає дозвіл, щоб можна було спробувати піти. Якщо електронна черга та можливість бронювання бланків можуть вирішити питання з чергами, то брак дозволів – предмет для невідкладної міжнародної дискусії. І тут, на жаль, немає жодних гарантій, що наш європейський сусід погодиться йти на поступки своєму корумпованому брату.
Ситуація з дозволами на міжнародні перевезення настільки критична, що рятувати українську економіку та далекобійників кинувся особисто президент Володимир Зеленський. На жаль, незважаючи на рівень перемовин, про остаточне рішення проблеми на даний момент говорити зарано. Тож програма «Гроші» продовжить слідкувати за розвитком цих подій. Що насправді впарюють українцям у магазинах конфіскат? Люди на це ведуться. А конфіскат з митниці – це якість, це товар, це якість, тому воно й дешеве. І як через такі нахабні оборудки бідніше кожен із нас? В минулому році взяв собі кросівки, 2 тижні і порвались. Розслідування про ваші гроші. Просто зараз. Конфіскат. Мережа магазинів з такою назвою окупувала Україну. І, звісно, Київ. Вони на кожній станції метро у столиці. Кілька десятків просторих, величезних, забитих по самі вуха взуттям та одягом. Тут все супер дешево. І це приваблює мільйони простих українців. Здається, ось він, середній бізнес, який зробить Україну багатою. Але Віталій купував тут взуття і знає правду. Олена працювала на касі. Ставили касовому апарату, показали, от вам треба нажати ці кнопки. Вони кажуть, що насправді вся ця мережа – одна величезна шахрайська система, що дурить і покупців, і бюджет України. Як? Ми вирішуємо все перевірити. Насправді магазини «Конфіскат» генерують не тільки гроші, але й бідність. Як? Ми вам зараз покажемо. Цікаво, що кожен магазин «Конфіскат» записаний на окрему людину. Але є єдина торгова система і єдиний офіс. Ось він. Туди я зараз піду, заповню анкету і, можливо, навіть влаштуюся на роботу. Відділ кадрів величезної мережі облаштований просто у закуточку торгового залу. Саджуся і мені одразу пропонують роботу. На окружній зараз вакансія продавця. 12-годинний робочий день із 9 до 9. Далі – нюанси працевлаштування. Працевлаштування неофіційне. Продавець-консультант. Тобто собі трудова не потрібна, так? Так, не треба. Ось він, перший секрет мережі. Зарплата у конвертах. І ніяких внесків до бюджету та пенсійного фонду. Мені пропонують заповнити анкету, а поруч сідає чоловік у солідному віці. Він хоче вакансію керуючого магазином. Працівник питає його, де він працював раніше. Ця інформація відверто засмучує інспектора відділу кадрів. Я не знаю, наскільки вам це підійде з податкової сфери. А я наступного ж дня виходжу на роботу. Мене відразу прикріпляють до досвідченого працівника. Її звати Надія. Моя з нею робота – тримати порядок на вітрині. Ну, бо люди міряють, кинули, пішли. А його ж треба поставити до такого самого. Надія сипле гучними назвами всесвітньо відомих брендів. Вітерні Adidas. Це кажуть? Ну, рахується от ці вставочки кожен. Це Adidas. Там є Nike, там є Reebok. Але потім жінка зізнається. Китайська подробка. Я не знаю, що, звідки везуть, звідки це везуть. Навіть охоронець магазину жаліється на якість взуття, яке придбав тут. Просто взяв собі кроковки, 2 неділі витягнули. І шукує зізнанням. У магазині не просто китайське взуття. Це найгірше китайське взуття. Це не чистий оригінал Китай, а то, що у китайців не вийшло. Є Китай оригінал, він краще, ніж це. Олена колись працювала касиром у конфіскаті. Каже, бачила червоні плями на руках продавців. Через ваші руки проходить дуже велике кількість. Через ваші руки проходить дуже велика кількість взуття. На руках з'являється подразнення у вигляді опіків. Може, якщо хтось стикався з клеєм, потрапляє на руки та викликає подразнення і волдирі. Віталій Шепель показує взуття, яке придбано у конфіскаті. Невже весь конфіскат і є таким дешевим та неякісним? Чому? Ми завітали до митниці найбільшого міста України – Києва. Цей склад заповнений товаром. Якісь ящики. Можливо, саме тут конфісковане взуття? Ні, тут монітори для комп'ютера. І це не конфіскат, а просто товар на зберіганні. Ми просимо показати, що тут конфісковано за рішенням суду. Нам показують кілька маленьких ящиків. Конфісковані за рішенням суду.
У мене колеса двох квадроциклів. Що ще? Все. І це все? На даний час ми передали на суму десь 300 тисяч гривень. А де тисячі ящиків на десятки мільйонів, що забиті новеньким взуттям і збірками Adidas та Reebok? Адже згідно назви магазинів, саме з українських митниць до мережі «Конфіскат» щодня завозять тисячі одиниць товару для продажу. Скоріше за все, це якийсь маркетинговий хід цих суб'єктів господарювання, які реалізують товари в цих магазинах. Тому митниця наголошує, ну, ніякого відношення і ніяких договірних з ними відносин у нас немає. Отже, ніяких вагонів конфіскату, які заповнюють десятки столичних магазинів, не існує. Я роздивляюся ціни на товари навколо. Незважаючи на гучні бренди, на взутті ціни 300-600 гривень. У чому ж магазин закуповує цей товар? Ми не знаємо, по чому беруть. Ми тільки бачимо ціну. Все, що стосується походження взуття, тут велика таємниця. Ми не знаємо, з чого його виробляють, тому що от тільки сказати людині. Я обережно наближаюся до каси та звертаю увагу на напис. Терміналу немає. Такі написи є на всіх магазинах цієї мережі. Тут приймають тільки готівку. Я беру з полиці шикарні кросівки з написами «Reebok» за 500 гривень та йду до каси. Здається, у дівчини під столом звичайний касовий апарат. Роздивляюся чек, який мені дали. На ньому чорним по білому написано «нефіскальний чек». Це як? Якщо вам видають чек, але написано «нефіскальний чек». Власник цього магазину контролює свою виручку, свій дохід. І все? У фіскальну службу, тобто у податкову, цей чек не потрапляє. А як же цей магазин платить податки? Ми заходимо у перший конфіскат по дорозі та просимо показати документи на магазин. Цей оформлений на мешканця Дніпра, який зареєстрований як ФОП – фізична особа-підприємець другої групи оподаткування. Цікаво, скільки цей магазин платить податків? Загалом виходить на місяць 1750 гривень. І все? Цей магазин? І цей двоповерховий велетень платить 1750 гривень податку на місяць? Здається, власник магазину забув про маленький нюанс. Обсяги виручки ФОП другої групи обмежені 1,5 мільйона гривень на рік. Через цей магазин, і через цей двоповерховий павільйон на багато сотень метрів торгової площі за день проходить у десятки разів більше. Олена працювала тут касиром і каже. Один магазин з однієї каси здає мінімум 150 тисяч гривень на день. Працюють як мінімум дві каси. Кожен магазин здає не менше 300 тисяч гривень на день. Тобто в тиждень 3 мільйони, а за місяць 12 мільйонів, а за рік 48 мільйонів гривень. Який ФОП? Які 1,5 мільйона на рік? Яка друга група? Економіст Олег Гетман розповідає про дослідження, які проводилися фахівцями з оподаткування. Нам 300 торгівельних точок неофіційно надали свої дані. В великих містах вони більше 30 квадратних метрів, вони 100% перевищують 1 мільйон гривень. Але ж ці величезні магазини мають сотні квадратів, які забиті дешевим взуттям та одягом. Схоже, ми знайшли ще один секрет дешевого взуття у конфіскаті. Це несплата податків у великих розмірах. І не тільки при продажу товарів, вважає експерт. Кросівки за 500 гривень – це результат однієї з чотирьох схем перетину кордону. Чиста контрабанда полями, лісами, або це заниження митної вартості, або пересорт, коли там під виглядом секонд-хенду в'їжджають нові речі, і поштовий канал. Відтак, колишній касир підсумовує. Мережа «Конфіскат» – це синонім шахрайства. Воно яскраво кидається в очі слово «конфіскат». Люди на це ведуться. Конфіскат з митниці – це ж якість, це товар, тому дешевше. Ви скажете, зате власники мережі продають українцям дійсно дешеве взуття. Для мільйонів простих людей це єдиний спосіб взутися. Але саме такий спосіб ведення бізнесу – без податків в бюджет, все в кишені ділків – врешті і робить нас бідними. Щоб потім нам же бідним продати ці рібуки, склеєні клеєм «Момент» за 500 гривень. Це були гроші. Нові скандали та резонансні розслідування чекають на вас рівно за тиждень. Пишіть нам на електронну пошту гроші.oneplusone@ukr.net.
побачимось.